Я привела свого синочка сьогодні на змагання, так як він мене полюбляє займатися шахами. І ми вже другий раз беремо участь, сьогодні будемо брати. Скільки йому років? 12 років. Він займається в спортивній школі. Надіємося, щоб він подальшому домігся якихось успіхів у цьому виді спорту. Боча – це дуже захоплюючий, цікавий вид спорту, який розвиває не тільки якісь фізичні якості людини, але й розумові. Я займаюся вже близько 3 років, маю деякі успіхи в цьому виді спорту. І отримання значних результатів стимулює мене й надалі займатися, розвиватися, тренуватися. Була і переможцем і на всеукраїнських змаганнях, і на обласних змаганнях. Я займаюся вже років 5 тенісом, але не дуже серйозно, тому що немає тренера. Я на своїх началах займаюся. Дуже багато і медалей, і грамот, і куча там вдома, і кубків. Везде приймаю участь і їздю, і в Білорусі от ми їздили, і в Одесу. Приймала участь у чемпіонаті України з армреслінгу того року і зайняла 2 других місця. В листопаді ми їздили до Білорусі, там я зайняла також 2 місце. І так я участвую в змаганнях, ось буде відбір скоро також на чемпіонат України з армреслінгу. Треба мати силу в руках, треба мати крепкі зв'язки. Це стародавня гра, яка розвиває і логічне мислення, і математичний склад ума. Участь у таких змаганнях беру вже вдруге. В минулорічному турнірі я зайняв 2 місце. Після цього ми їздили в місто Гомель, Республіку Білорусь, де я особисто зайняв 2 місце. Це популяризація рекреаційних видів спорту для людей з обмеженими фізичними можливостями, залучення їх до здорового, активного способу життя. Виграли грант. Це грантова програма, це просто проєкт, написаний мною особисто, нашою командою. Ми виграли, отримали фінансування, і от уже проєкт майже рік існує. В обласних змаганнях взяли участь 90 осіб з інвалідністю. Приїхали навіть представники із Малина, Коростеня, Овруча, Пулина. Переможці цих змагань будуть брати участь у міжнародних змаганнях, які будуть відбуватися у лютому у Білорусі. Володимир Шолдрук, Юрій Киричук, новини UA, Житомир.